Сьогодні урок виробничого навчання у цьому закладі проходить не так, як зазвичай. Учні разом із майстрами випікають паски для бійців АТО. Господиня з досвідом, майстер виробничого навчання Галина Матуньо ділилася рецептом. Каже, порції великі, адже напекти пасок треба вдосталь. Ми на 3 кілограми борошна ми даємо літру молока, 400 грам масла вершкового, 10 яєць, 800 грам цукру, 400 грам цукатів і ізюму разом по половинці. І змащуємо, звичайно, замішуємо, змащуємо потім, коли вони підкисаємо, розкидаємо такі чудові формочки, щоб вона гарно получилася. Звичайно, що треба спокою, не треба гримання там духовками, крику і так далі, для того, щоб гарно все вийшло. Учні виготовляли паски під керівництвом 6 майстрів, а потім самі усе пакували. Наші дітки з радістю взяли участь у цій акції. Ми спекли, от вже стільки є в нас ящиків, близько 250 таких пасочок. І маємо запаковані такі ящики. Таке приємне привітання від наших учнів. Це є такі невеличкі листівки для наших воїнів. Своїми руками, кольоровими олівцями вони пишуть такі листи для того, щоб підбадьорити наших воїнів на передовій. І такі листівочки вони передають для того, щоб наші воїни могли доторкнутися не тільки смаком, а ще й зором. І щоб вони знали, що ми вдячні за те, що ми ходимо під мирним небом і маємо змогу під мирним небом. А писали учні у своїх листівках для воїнів найщиріші побажання. А знаєте, війна колись таки скінчиться і відбудуються міста. Але, на жаль, ніколи не вернути всі ті, що забрали небеса. Учениця Уляна розповідає, що раніше пасок випікати їй не доводилось. Проте для українських бійців виготовити святкові смаколики зголосилася одразу. Вперше мені подобається. Що саме подобається і наскільки це цікаво, наскільки хочеться побачити результат, який вона буде та паска? Ну, як замішуємо тісто, викладаємо форми, прикрашаємо. Керівництво навчального закладу каже, що для них було за честь, щоб саме у їхній пекарні виготовляли паски для українських воїнів, тому радо прийнялися за роботу. Наш навчальний заклад і професія пекарі були раді і їм було приємно долучитися до цього заходу, щоб в такий святий день Великодня нашим хлопцям на передову зробити приємність і передати паски. Ми надали приміщення, це, зокрема, наша пекарська майстерня, де в духових шафах вони мали можливість випекти пасочки. Отож, священик освятив паски та поблагословив представників українського козацтва на щасливу дорогу. Усе віднесли до транспорту і по дорозі завітали до школярів Тернопільської школи номер 17, які теж долучилися. На солодкому ярмарку діти зібрали гроші на пальне, аби усі ці продукти відвести на схід. А за допомогою козаки організували для школярів цікавий захід. Ми їм показували, як одівати противогаз, ОЗК, стрільба з луків, стрільба з арбалетів, стрільба з пневматичної зброї, музей, виставка зброї і зони АТО, зборка-розборка автомата, птури, гранатомети. Ну, саме цікаве для дітей – це ті смаколики, які ми їм віддячили, приготували на нашій козацькій кухні. Українські козаки розповідають, що продуктів зібрали чимало, адже долучилися до збору жителі різних куточків області. Сьогодні три буси відправляються в зону АТО. Маршрут буде таким. Ми починаємо список. Чому? Тому що ми, крім продуктів харчування, пасок, багато інших смаколиків, веземо туди пам'ятник, який важить десь до 400 кілограм, який буде встановлений в пісках для загиблих воїнів. А також збираємо продукти харчування по всій області. Підключилася вся область. Це Іллановецький, Кременецький, Зборівський, Чортківський, Підгаєцький, Заліщицький район, Тернопільщина. Саме місто Тернопіль. Окрім пісків, продукти розвезуть бійцям, що в Авдіївці, на Світлодарській дузі, у Попасній, Мар'їнці, Лисичанську, Сєвєродонецьку і Сватово.